Стріляли і у Харкові. Сьогодні вранці на околиці міста знайшли машину із тілом чоловіка усередині. Той загинув від вогнепального поранення у голову. Хоча травми водія були практично по всьому тілу. Побите лице і грудна клітка в крові. От це все, що видно. Про злочин міліцію сповістили перехожі. Люди побачили незнайомий легковик із кров'ю на склі, припаркований у приватному секторі. Як довго труп пролежав у машині, поки не зрозуміло. Наразі триває активна фаза слідства, і у міліції намагаються не розголошувати його деталі. Огнестрельне ранення голови. Вистріл був внутрі машини, зроблений. Із автомобіля на даний момент, по даним слідства, пропали личные вещи потерпевшего. На данный момент проводится расследование, принимаются оперативно-розыскные меры к установлению лица, причастного к совершению данного тяжкого, особо тяжкого преступления. Відомо, що загиблому було 44. Він харків'янин і працював таксистом. Невідомий випустив у жертву лише одну кулю, із якої саме зброї мають з'ясувати експерти. Я встаю, просыпаюсь рано, ничего не видела, ничего не слышала. Абсолютно. Сын работал до ночи во дворе, дом утеплял, тоже ничего не слышал. Это, наверное, среди ночи было, потому что собаки лаяли сильно ночью. А на Волині вбили молоду жінку. Дівчині було 20 років. Її тіло знайшли у лісосмузі, що поблизу Ковеля, із ножовими пораненнями. Підозрюваний у міліції є, чоловіку 30, він позичив у дівчини гроші, а віддавати не збирався. Як виявилося, між обома виникли деякі боргові зобов'язання, і не бажаючи, так би мовити, повертати борг для дівчини, злочинець не знайшов нічого кращого, як позбавити молоду дівчину життя під приводом повернення боргу, заманив її саме в цю лісову смугу, де спричинив 3 ножові поранення, в результаті яких настала смерть потерпілої. У вже мертвої дівчини вбивця забрав мобільний телефон та ключі від квартири, після чого навідався до помешкання і обікрав його. Усі цінності чоловік здав до ломбарду, однак витратити отримані гроші не встиг, був затриманий. Вчинив злочин. Який злочин? Вбивство. Кого вбив? Дівчину. А за що? За гроші. Я їй був винен. А ви взагалі знайомі з нею були? Ну як? Не особо знайомі.